часи – друге за величиною місто Румунії. Існують археологічні докази людських поселень в районі Яси, що датується 6-7 століттям. Сьогодні Яси – це сучасне місто, де збережені культурні пам'ятки старовини. З 1564 по 1862 роки Яси були столицею князівства Молдова. Яси нам дуже сподобалось. Це досить чисте місто, дуже багато квітів. Тут пішохідна вулиця, тут продаються сувеніри. В Яси дуже багато є культурних цінностей. Архітектурною перлиною міста є величезний і красивезний Палац культури. Палац культури зведений королем Фердинандом І. Палац будувався 28 років і нараховує щонайменше 298 кімнат. Це один з найкращих палаців Східної Європи. Неподалік від Палацу культури знаходиться храм трьох ієрархів. Цей храм вважається головним собором міста. В цьому храмі кожен сантиметр поверхні вкритий барельєфами, а стіни складені із блоків вапняку, скріплених розплавленим свинцем. Білі стіни всіх будівель розмальовані позолоченим орнаментом та церковним живописом. У місті багато інших православних храмів. А ще у Яси дуже багато монастирів. Декотрі з цих монастирів є справжніми фортецями. А це Римо-католицький собор. Надзвичайно великий, дуже гарний. Я такого ще ніде не бачила. Місто Яси також відоме своїми університетами. Яський університет – це найбільший вищий навчальний заклад Румунії. Заснований він 1860 році. Зараз носить ім'я правителя Молдовського князівства Олександру Йоанна Кузи. Центральна університетська бібліотека – це найстаріша бібліотека Румунії. Національний театр міста Яси є першим національним театром Румунії.
Будівля спроєктована за планами віденських архітекторів Германа Гельмера і Фердинанда Фельнера. Вона була зведена між 1894 та 1896 роками. З 1956 року в ній також розміщується Румунська національна опера.